Олександра – мати 5-річної Аліси. В 2 роки у дівчини виявили аутизм. Рідні спочатку не повірили, однак потім вирішили зробити все необхідне, аби Аліса змогла адаптуватися у соціумі. В інтернеті знайшли інформацію, що при обласному багатопрофільному навчально-реабілітаційному ресурсно-методичному центрі корекційної роботи відкрився новий підрозділ, який займається дітками з подібними особливостями. Звернулися одразу. Олександра каже, ані секунди не пожалкували. В этом весь и смысл, что они будут наших деток адаптировать для дальнейшего обучения, если получится, в обычной школе, и это будет победа. Сейчас у нас в обед мы только приходим с 11 до 3, и пока это только дневное пребывание. Поскольку детки утомляются, ну вот мой ребенок, она слабо концентрируется и мало внимания удерживает. Поэтому занятие рассчитано на 20 минут, ребенок не устанет и ребенку не надоест. Пока ми бачимо, ну, нас обслідують для того, щоб зрозуміти, яку програму їй давати, яку нагрузку їй давати. Цей підрозділ Центру корекційної роботи відкрився не так давно. Впродовж 2 років тут робили ремонт, готували спеціальні кімнати з урахуванням особливостей майбутніх вихованців. Сьогодні центр відвідують 8 дітей, а максимально можлива кількість вихованців – 12. Тут готують дошкільнят. Головна мета, яку ставлять викладачі – підготувати дитину до звичайної загальноосвітньої школи. Уроки в центрі незвичайні, а програма побудована таким чином, аби зрозуміти, який предмет більше подобається кожному з вихованців. Який тобі цвіт дай? Білий. Білий, поділись. Що ти будеш розкрашувати? А, ти будеш такі точечки ставити? Пальчиковое рисование – это вообще очень интересный элемент наших методик. Дети очень активно им пользуются, очень любят и очень увлекаются. У нас арт-терапия – это рисование, лепка. Мы изготавливали кукол, сами придумывали сказки, сами разыгрывали спектакли. У нас были очень интересные спектакли, которые сами дети ставили. Ну, будет много интересного, все отрабатывается, все шлифуется. Надеемся, что будут хорошие результаты. Батьки займаються разом з дітьми, спостерігають і запам'ятовують поради, що їх дають спеціалісти. Адже для дітей з аутизмом важливий кожен день навчання, а також час, проведений вдома. Відвідування центру безкоштовне. Наразі викладачі працюють над індивідуальними програмами для кожного вихованця. Ми вже дуже давно хотіли відкрити таке відділення в нашому центрі, доповнительне до того, що у нас є, іменно для дітей приходящих, для дітей, які б приходили з батьками. Для тех детей, которые должны войти в социум. Я думаю, что мы добьемся результатов, а они у нас есть. Мы взяли тяжелых детей сейчас в обучение, и поэтому дальнейшее обучение будет проходить как в нашей школе, так и в общеобразовательных школах. Дети смогут обучаться дальше. Аліна Цибульник, Макс Бодриченко, новини 9 каналу.